Останні роки автошляхами шириться цікава тенденція – машини стають усе більшими. І це не просто відчуття. Ще у 2003 році, коли кросовери тільки починали завойовувати світ, середні габарити автомобілів, наприклад, в Європі, становили десь 4,3 метри у довжину та 1,7 метрів у ширину, майже як сучасний Volkswagen Golf. А ось минулого року ці цифри вже зросли до 4,5 та 1,85 метрів відповідно. Цікаво, правда? Це зростання не примха виробників, а відповідь на бажання водіїв мати більше простору, комфорту і технологій. І південно-корейський бренд Hyundai, звісно ж, не залишився осторонь. Саме тому у листопаді минулого року світ побачив Hyundai Ioniq 9 – великий електричний кросовер, створений, аби задовольнити сучасні запити родин і тих, хто шукає поєднання простору, стилю та електричної ефективності. І хоча прем'єра відбулася на автосалоні в Лос-Анджелесі, першим ринком для новинки стала рідна Корея, де модель вже доступна для замовлення за ціною від $52 тисяч. Новий Ioniq 9 – це не просто великий електрокросовер, а справжній флагман лінійки Hyundai. І хоча він тісно пов'язаний з Kia EV9, має свій стиль і шарм. Водночас Ioniq 9 успадкував від Kia чимало крутих фішок, зокрема вражаючий запас ходу на електротязі та дуже швидку зарядку, яка робить подорожі максимально зручними. Щодо силових установок, то тут є з чого вибрати. Базова версія з заднім приводом та одним електромотором на 215 сил та 350 ньютон-метр крутного, який забезпечує запас ходу в 620 км за циклом WLTP. Але найцікавіше, коли справа доходить до більш суворого американського стандарту EPA, тут вже показник скромніший – 540 км. Це наочно демонструє, наскільки різняться підходи до оцінки ефективності. Розгін до першої сотні займає 9,4 секунди. Далі йде потужніша повнопривідна модель на 303 сили та 600 ньютон-метрів, яка може проїхати до 515 кілометрів на одному заряді за північноамериканським циклом. А розгін скорочується до 6,7 секунд до 100 км на годину. А для тих, хто хоче максимум, є топова версія з повним приводом та аж з потужністю 422 сили та крутним моментом 700 ньютон-метр. Тут запас ходу трохи менший – 501 км, але динаміка однозначно компенсує це, адже вона здатна розігнатися з 0 до 100 км на годину за 5,2 секунди. Максимальна швидкість у будь-якій версії становить 200 км на годину. На всіх моделях нового кросовера встановлений акумулятор на 110,3 кВт-години. Hyundai стверджує, що за допомогою 350 кіловатного зарядного пристрою постійного струму акумулятор здатний зарядитися з 10 до 80% всього за 24 хвилини. До того ж, акумулятор підтримує зарядку як 800-вольтова система для швидких зарядок, так і як два 400-вольтові блоки, щоб оптимізувати процес на повільніших зарядних станціях. Як і в інших електромобілях Hyundai Kia Group, тут є функція двонаправленої зарядки. Авто легко підживить зовнішні пристрої. Як заявляють в компанії, задньопривідна модель із 19-дюймовими колесами споживає енергії всього 19,4 кВт-години на 100 км. Ioniq 9 – це справжній гігант серед моделей Hyundai, який одразу привертає увагу своїми розмірами. 5060 мм у довжину, 1980 у ширину та 1790 у висоту. А ще колісна база на 3130 мм – це найбільший кросовер у всій лінійці бренду. Та не думайте, що перед вами просто шафа на колесах. З цифровими дзеркалами коефіцієнт аеродинамічного опору становить лише 0,259, показник, яким можуть похвалитися далеко не всі седани, не кажучи вже про великі кросовери.
Hyundai досяг цього завдяки цілій низці технічних рішень – від оптимізації повітряних потоків під кузовом і зниження опору коліс до впровадження новітньої двопозиційної системи активних повітряних заслінок, яка самостійно регулює потік повітря залежно від ситуації. Навіть із класичними бічними дзеркалами Ioniq 9 зберігає відмінну оптичність із показником 0,269. Окрім цього, зниженню аеродинамічного опору сприяє вигнута лінія даху, яка не тільки надає автомобілю стильного силуету, але й створює обтікаєму форму. У передній частині кросовера одразу привертають увагу фірмові параметричні пікселі, які інтегровані у світлодіодні фари та нижні елементи кузова. Ця риса вже стала візитною карткою лінійки Ioniq. Автомобіль оснащений дисками розміром від 19 до 21 дюйма, а вибір відтінків кузова налічує цілих 16 варіантів. Що стосується тягових характеристик, Ioniq 9 здатний буксирувати причепи вагою до майже 2300 кг в повнопривідному варіанті і 1500 в монопривідному. При цьому в режимі буксирування автомобіль може автоматично оцінити вагу причепа і коригувати прогнозований запас ходу. Ще одне значне нововведення – легкі алюмінієві крила та бічні панелі, а також покращене передаточне відношення задньої передачі для плавних підйомів. Всі ці фішки спрямовані на підвищення загальної ефективності Ioniq 9. В автомобілі передбачені різні режими керування, що підходять для будь-яких умов – сніг, пісок, бруд і навіть автоматичний режим Auto Terrain, який використовує штучний інтелект для розпізнавання покриття дороги та вибору найбільш відповідного режиму. Для збереження щеплення на різних типах поверхні та компенсації впливу бокового вітру застосовується динамічна векторизація крутного моменту. Все це разом з самовирівнюючими амортизаторами підвіски та гідровтулками зменшує вібрації і покращує комфорт водіння. Ioniq 9 – це семимісний електромобіль з повністю рівною підлогою та високим рівнем комфорту, який можна замовити і в шестимісній версії та 2 окремими капітанськими сидіннями у другому ряду. Ці крісла можуть повертатися на 180 градусів, щоб дивитися в бік задніх сидінь, а також відкидатися майже в горизонтальне положення. У топовій комплектації є підігрів, вентиляція та масаж передніх сидінь, підігрів керма і навіть функція відпочинку, яка піднімає передню підставку для ніг, коли автомобіль стоїть на парковці. Пасажирам другого ряду також комфортно, вони отримують ті ж опції, крім масажу. Щодо третього ряду, він досить просторий для дорослих, але все ж краще, мабуть, підходить для дітей у тривалих поїздках. Передня панель вигнута та оснащена 2 12 і 3-дюймовими екранами, мультимедійним екраном керування та панеллю приладів. Тут є голосове управління з активацією однією кнопкою, помічник на базі штучного інтелекту для планування маршруту та інші корисні функції, включаючи цифровий ключ та бездротову зарядку для смартфона. Окрім того, кросовер також підтримує бездротове оновлення системи, що робить його ще зручнішим і сучаснішим. Серед цікавих нововведень – індикатор батареї, вбудований у кермо, який складається із зелених пікселів. Центральна консоль з можливістю руху вперед і назад на 20 см доступна для пасажирів як переднього, так і середнього ряду. А USB-C порти потужністю 100 Вт доступні для всіх. Навколишнє освітлення та спеціальне підсвічування при відкритті дверей створюють атмосферу затишку, а панорамний люк додає ще більше світла та простору. У стандартній комплектації іде звукова система із 8 динаміками, але для справжніх меломанів доступна 14-динамікова аудіосистема Bose з об'ємним звучанням. А ще Ioniq 9 може транслювати імітовані звуки керування електромобілем через свою аудіосистему. Багажник цього автомобіля пропонує 620 літрів простору при всіх встановлених сидіннях, а якщо скласти сидіння третього ряду, обсяг зростає до 1323 літрів. Також варто відзначити передній відсік. У версіях з повним приводом він вміщує 52 літри, а у версіях із заднім вже 88.
Вже в базовій комплектації кросовер пропонує тризонний клімат-контроль, підігрів сидінь першого та другого рядів, адаптивний круїз-контроль і чимало допоміжних систем для водія. У дорожчих версіях салон стає більш вишуканим, наприклад, з дерев'яними вставками, а в топовій версії кросовера використовують шкіру Наппа. Також тут є активне шумопоглинання, проєкційний дисплей, функція дистанційного паркування і розширений пакет систем безпеки. Щодо безпеки, Hyundai підкреслює, що у Ioniq 9 посилена конструкція кузова, яка грамотно розподіляє енергію удару, зберігаючи цілісність салону навіть у складних аваріях. Серед систем допомоги водієві – попередження про зіткнення спереду, утримання у смузі руху, контроль сліпих зон, автоматичне екстрене гальмування при фронтальних ударах, а також помічник при русі заднім ходом і при виїзді зі смуги. Сегмент трирядних електричних кросоверів поступово розширюється, але більшість таких авто все ще мають досить високі ціни. Вже зараз цей електрокросовер доступний у Південній Кореї. Базова задньоприводна версія коштує близько $52 тисяч, а повністю укомплектована повнопривідна комплектація – від $60 200. Проте, завдяки місцевим пільгам, ціна може знизитися майже на $3000. В США ж Ioniq 9 пропонуватиметься в діапазоні від 59 тисяч до $76,5 тисяч. Для Європи та інших ринків старт продажів очікується пізніше. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.